Дякую за розочки. Давайте підписуємося, ділимося ефірчиком. Зайшли, підписалися, ефірчиком поділилися. Просыпаемся и та-бам та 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 Hello, hello. Привет, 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 таки. Как дела? Прекрасно, прийшла з роботи тільки. Маречка. О, Маречка. О, Маречка. Скільки тобі років? 20? Просипаємося. Так. Хай. Эй, Павел. Это очень хорошо. Дякую. О, та-та. Так, та-та. Хай. Як довго в Польщі? 8 місяців. Пішов вже 9 місяць. Сьогодні була на ночной, так, я на ночной. З якого ти міста? В Україні, з Хмельницького, у Польщі зараз живу у Гданську. Давайте краще папі. Інстаграм є? Так, прикріплений в тіктокові. А де шорти? Холодно, рано. Які шортики, дуже холодно. Я навіть в кофтерці. І нема шлад. Воді ще лад, Павел. Паніка. Зараз холодно. Та зранку в Польщі дуже холодно. На рівні душі. Ну, як всегда. Можна їхати? А, дякую дуже. Я не за Карпатію. Я відчуваю. Попка. Дякую. Дякую за тік-ток. Дякую за пляшечку бажань. Так. А от зайшли, підписалися, ефірчиком поділилися. Помниш про машини? Помню, ніхто не скидається. Ніхто не хоче, щоб я машину купувала, бачиш? Гади. А ні, звісно, гади. А це, виходить, Іван, ти самокритичний, так?
Ти ж теж не скидався. Да? Так, тільки не злись, я пожартувала. Ну, як би довж, правда, там є. Доброго ранку, good morning, good morning. Та-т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 а. Що там, Іван, не плач. Я не хотіла тебе зразу. Thank you. Thank you. Мешкаєш в Польщі? Так. Та-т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 а